Слава Ісусу Христу! Бог дав нам і в цьому році дожити до того часу, коли ми будемо згадувати славне воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І сьогоднішній день, сьогоднішня неділя, вона розпочинає згадка про подію, яку ми сьогодні згадуємо, розпочинає, напевно, один з найбільш яскравих етапів служіння життя Ісуса Христа. Останній тиждень Його життя на цій землі, останній тиждень Його служіння, він розпочався з того, що Христос прийшов в Єрусалим і зробив це не так, як робив завжди. Зробив це так, що про це почули всі, це побачили всі. Кінець і вінець земного життя Ісуса Христа, він розпочався із потужного засвідчення Бога Отця про те, що Його плани, вони незмінні і непохитні. Перед тим, як ми будемо молитися і дякувати Богу за те, що сьогодні ми при житті і здоров'ї можемо знову згадати цю подію. Будемо дякувати Його за те, що Його плани є незмінні, за те, що милість Його є до нас великою, за те, що жертву, яку Він приготовив і для кожного з нас, зокрема. Я пропоную, щоб ми згадали цю подію. І згадавши її, подякували Богу за те, що ця подія, яка сталася так давно, сьогодні має дотичність до нашого життя, кожного з нас, зокрема. Я прочитаю з Євангелія від Івана, 12 розділу, з 12 вірша. Євангелія від Івана, 12 розділ, з 12 вірша. Євангелист описує цю подію так. Наступного дня безліч людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове віття і вийшли назустріч Йому. І вигукували: «Осанна, благословен грядущий в ім'я Господнє, цар Ізраїлів!» Ісус же, знайшовши молодого осла, сів на нього, як і написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось цар твій гряде, сидячи на ослі під яремної». Його учні спочатку цього не розуміли, але коли прославився Ісус, тоді вони згадали, що це було написано про нього, і зробили це йому. Свідчив же і народ, який був із ним, коли він викликав Лазаря із гробниці та воскресив його з мертвих. Тому зустрічав його народ, оскільки чув, що він сотворив це чудо. А фарисеї говорили між собою: «Бачите, що все марно? Ось світ пішов за ним». Серед тих, хто прийшли на свято для поклоніння, були і деякі єлени. Жертву, яку приготував Бог, повинен був побачити кожен. І Бог в своєму задумі, він не просто виконав пророцтво. Бог в своєму задумі зробив так, що жертва, яка була приготовлена за гріхи людства, заради того, щоб кожен мав спасіння і життя вічне, щоб вона була явлена кожному. Коли в Старому Заповіті приносили жертву умилостивлення, на цю жертву повинен був дивитися кожен, заради кого вона приносилась. Коли Бог приніс жертву свого Сина, Він зробив так, що цю жертву побачив кожен. Цю жертву побачили євреї. Це було свято, наближалося свято, на яке кожен єврей чоловічої статі бодай один раз в житті був зобов'язаний прийти в Єрусалим. Відомий історик Йосиф Флавій писав про те, що в ці дні в Єрусалим приходило близько 3 мільйонів євреїв. 3 мільйонів людей сходилося на це свято. Коли Христос прийшов в Єрусалим, коли жертва, приготовлена Богом, була явлена людям, вони це побачили. Ті, кому був даний закон і пророки.
Це було засвідченням для його учнів. Ми читали 16 вірш, що учні вони цього не зрозуміли, але коли він воскрес, вони згадали це. Бог подбав про віру своїх учнів. Він подбав про віру послідовників, які понесуть далі вістку спасіння в світ. Він подбав про те, щоб їхню віру зміцнити і укріпити. Вони це згадали і зрозуміли, що це було про нього. Ось жертва, ось агнець. Більше того, Бог явив цю жертву і язичникам. Ми читали, що там були і язичники, і вони це бачили. І більше того, вони зацікавилися цим, вони захотіли побачити Ісуса Христа. Далі написано, що вони пішли до учнів, прийшли до Пилипа, той привів їх до Андрія, тому що вони хотіли побачити Ісуса. Сьогодні час подякувати Богові за те, що жертву, яку Він приготовив і для нас. Він приготовив її для свого народу вибраного. Він приготовив її і для язичників. Він приготовив її для учнів, для послідовників. Сьогодні Він приготовив її для нас. І сьогодні це час згадати, що жертва явлена Богом світові. Вона сьогодні явлена мені і кожному з нас. Бог не притаїв, Бог не сховав. Жертва Христа була публічною, смерть Христа була публічною, її заперечити вже не міг ніхто. Сьогодні час подякувати Богу за те, що в своєму плані, в плані спасіння, Він не просто задумав спасти людство, Він задумав спасти мене, Він задумав спасти вас, кожного нас, з нас поіменно. Тому, приходячи зараз в молитві перед Боже лице, подякуй йому за те, що свого часу він явився нам. Подякуй йому за те, що він сьогодні знову і знову нагадує нам про те, що сьогодні він являє себе світу, ким би ми не були. Сьогодні він являє себе як жертва. Жертва умилостивлення за наші гріхи. Подякуй йому за це, поклонимось і прийдемо до нього в наших молитвах. Амінь.